Свого часу дехто з цих дітей грав на музичних інструментах чи малював. Проте вимушене переселення все змінило, і тепер коло розваг у 60 дітей дуже обмежене. Це дуже важливо, тому що у нас в гостиниці нічого такого нет. Купили м'ячик і грали в футбол всі 60 чоловік одним м'ячиком. Якби ігор у нас нічого такого нету. Ну, я його запитала, кажу, ну а чим вони вас займаються? Він відповів, що ну, в інтернеті і так далі. І в мене виникла ідея зробити для них такий майстер-клас, щоб, по-перше, підняти патріотичний дух, а по-друге, щоб було чим зайняти і розважити дітей. Розважали російськомовних дітей патріотично. Їх навчали виготовляти квіти з фоаміраном. Така техніка потребує уважності та посидючості. Проте результат у вигляді витончених квітів спроможний захопити. Ми тримаємо так ліпісточок. Пальчиками рук, да, ми збираємо наш ліпісточок в гармошку. Отак. Я кожному буду підходити, потім ще показувати. І дуже сильно починаємо скручувати. Я думаю, у кого маленькі дітки, мами, ви можете к діткам підійти, да, і теж участвувати. Да. І отак ми скручуємо наш ліпісточок. А це майстриня Оксана Панькіна доступно розповідає та ділиться таємницями виготовлення квітів. Саме вона стала першою майстринею у Житомирі, яка опанувала таку техніку. Ну, под моїм чутким руководством діти создадуть брош і уйдуть всі з брошю. Нет нічого невозможного навіть для таких маленьких діток. Жовто-блакитних квітів недостатньо. Саме тому меценат проведення акції Сидір Кізін розповідав дітям, як свого часу підлітком він докладав зусиль задля незалежності України. Ми в школі самі шили українські прапори. Це був 89-90 роки. Був ще Радянський Союз, і за це можна було, ну, наші батьки могли за це бути покараними. Тому ми ходили в магазин, в одному магазині купляли синю матерію, в другому – жовту матерію, і вдома на швейній машинці шили прапори, в спорттоварах брали такі для гімнастики палички, робили для прапора держак. Дітей почути, побачене та власноруч зроблене вразило. Ну, я перший раз такі робив ліпісточки, ну, дуже цікаво. На цьому організатори обіцяють не зупинятися. І патріотичним вихованням, а саме проведенням корисних майстер-класів для дітей зі Сходу України, займатимуться й надалі.